Доброго здоров'я! Говоритимемо про складне сполучникове речення та його різновиди. Приділимо увагу розділовим знакам у складносурядному і складнопідрядному реченнях. Для того, щоб не припускатися помилок у завданнях із цього блоку, слід добре опанувати тему «Головні члени речення». Тож, якщо ви не впевнені в навичці визначення підмета й присудка, сумніваєтеся щодо розрізнення односкладних і двоскладних речень, краще доведіть до автоматизму ці теми, щоб не помилятися надалі. Найперше зазначу, що складним називають речення, яке складається з двох і більше простих речень, об'єднаних в одне ціле змістом та інтонацією. Прості речення в складному, по-перше, можуть бути з'єднані сполучниками. Це сполучникові речення, сурядні та підрядні. Наприклад, «Сонце світить і співають пташки», або «пташки співають, бо світить сонце». По-друге, вони можуть бути з'єднані лише за змістом і інтонаційно, без сполучників. Такі речення називають безсполучниковими. Наприклад, «сонце світить, пташки співають». А по-третє, частини складного речення можуть з'єднуватися одночасно і за допомогою сполучників, і без них. Це складне речення із різними видами зв'язку. Наприклад, «сонце світить», «пташки співають», «а на душі так легко-легко». Треба бути надзвичайно уважним, щоб не сплутувати просте речення з кількома підметами або присудками зі складним реченням. Для цього уважно аналізуйте наявність граматичних основ. Порівняємо такі речення. Утомлюючись і зневіряючись, але не відмовляючись від своєї мрії, готувався і готувався до ЗНО. Це речення просте, у ньому є лише одна граматична основа з двома присудками – готувався і готувався я. Але обидва присудки стосуються одного і того ж підмета – це слово «я». Отже, вони однорідні і не є окремими граматичними основами. Слова ж утомлюючись, зневіряючись, відмовляючись, обставини, виражені дієприслівниками. Вони відволікали мене від навчання, але мені було байдуже. Це складне речення, оскільки в ньому є дві окремі граматичні основи, а саме, вони відволікали і було байдуже. Хоч у цьому реченні, як і в попередньому, є два присудки і один підмет, це окремі граматичні основи, бо стосуються вони різних виконавців дії. Відволікали вони, а байдуже було мені. Друга граматична основа просто співвідносна з односкладним безособовим реченням. Було байдуже. У реченні ж «душа радіє, бо весна на дворі» два підмети – душа і весна, але вони стосуються різних присудків. Душа радіє, а весна є зараз на дворі. Тож це також складне речення, на відміну від речення «душа і серце раділи весні», у якому два підмети «душа і серце» стосуються одного присудка – «раділи». Тепер проаналізуємо види складних сполучникових речень. Їх два – складносурядне і складнопідрядне. Складносурядні речення утворюються з кількох простих, рівноправних, незалежних одна від одної частин – які з'єднуються сурядними сполучниками та інтонацією. Варто запам'ятати сурядні сполучники, тоді буде легше ідентифікувати цей вид речення. Сурядні сполучники – це «і», «й», «та», «а», «але», «проте», «зате», «однак», «або», «чи» та інші. Наприклад, «співає серце і радіє душа». «Співає серце, але не радіє душа». «Співає серце, однак душа не радіє», «Співає серце або радіє душа» тощо. Складнопідрядні ж речення утворюються з двох простих – головного і підрядного. Від головного до підрядного можна поставити питання. Підрядне речення з'єднується з головним сполучниками або сполучними словами. Це такі як «що», «як», «ніби», «мов», «хоч», «якби», «якщо», «щоб», «після того», «як», «так», «що», «дарма», «що» і подібними. Наприклад, «співає серце, якщо радіє душа». «Співає серце, хоч не радіє душа». «Якби співало серце, раділа б душа». «Співає серце, дарма, що не радіє душа» і подібні.
Підрядна частина в цьому типі речень може стояти після головної, наприклад, як у реченні «знаю, що нічого не знаю». Може стояти всередині головної. Думка, яка промайнула в моїй голові, здалася невагомою. А може стояти і перед головною, наприклад, «якщо не відпочину, збожеволюю». Складнопідрядні речення, своєю чергою, мають три різновиди – з'ясувальні, означальні і обставинні. Щоб визначити вид підрядного речення, потрібно поставити питання від головної частини до підрядної. Якщо це буде питання додатка, пригадаємо, це питання непрямих відмінків іменника, наприклад, кого, про що і подібне, то це з'ясувальне речення. Якщо питання означень, це який, яка і подібні, це означальне речення. А якщо питання обставин, як, де, коли, навіщо і подібні, це обставинне. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Визначаючи вид підрядного речення, треба орієнтуватися насамперед на питання, бо тим самим сполучником можуть приєднуватися підрядні речення з різним значенням. Порівняємо речення з однаковими засобами зв'язку. Перше. Хочу побачити такий результат, щоб міг мене порадувати. Ставлю питання до підрядної частини. Хочу побачити такий результат, який? Щоб міг мене порадувати. Це підрядне означальне речення. Друге речення. Я прошу, щоб ви мені допомогли мати гарний результат. Поставмо питання. Я прошу про що? Щоб ви мені допомогли мати гарний результат. Це підрядне з'ясувальне речення. Третє речення. Я почав учитися, щоб це дало гарний результат. Ставлю питання. Я почав учитися для чого і з якою метою, щоб це дало гарний результат. Це підрядне обставинне речення. Існує ще 10 різновидів підрядних обставинних речень. Це місця, часу, способу дії, міри і ступеня, порівняльні, мети, причини, умовні, допустові, наслідкові. Рекомендую вам запам'ятати засоби зв'язку підрядних допустових речень. Це слова «хоч», «хоча», «незважаючи на те, що», «дарма що». Речення з двома граматичними основами і цими сполучниками будуть однозначно підрядними обставинними допусту. Їх знайти досить легко. Наприклад, прийшов, хоч і не кликали, робив, незважаючи на те, що заважали, готувався, дарма що не хотілося. У підрядних обставинних наслідку є лише один засіб зв'язку – сполучник «так що», причому кому в ньому ставитимемо перед усім сполучником, не розриваючи його. Якщо ж кому поставити після «так» перед «що», це буде підрядне міри і ступеня. Порівняємо речення. «Радість наповнила мене вщерть, кома, так що дихати було складно». Тут кома стоїть перед сполучником «так що», отже, це підрядне обставине наслідку. Якщо кому поставити перед «що», вид речення зміниться. «Радість наповнила мене вщерть так, кома, що дихати було складно». Це тоді підрядне обставинне міри і ступеня. У всіх інших 8 видах речень орієнтуватися на засіб зв'язку не можна. Слід ставити питання і визначати вид речення саме за ним. Погляньмо на ці питання. Обставинні місця. Де, куди, звідки. Наприклад, ми підемо куди, де життя даруватиме нам радість. Часу. Коли, відколи, доки, як довго. Наприклад, я буду готовий тебе зустріти, коли. Коли ти прийдеш. Способу дії. Як, яким чином, яким способом. Наприклад, так маєш, як дбаєш. Міри й ступеня. Скільки, наскільки, якою мірою. Наприклад, хотів би я так закричати, наскільки сильно, щоб усі почули. Порівняльні, як, подібно до чого. Наприклад, плекайте мову як, мов парость виноградної лози. Мети, з якою метою, для чого, навіщо, хочу вивчитися, для чого, щоб стати відомим на весь світ. Причини, чому, через що, з якої причини, вчуся чому, бо інакше не здобуду кращого майбутнього.
Умови. За якої умови? Ми могли б бути успішними за якої умови? Якби вчилися наполегливо.